Слава Ісусу Христу! Переживаємо свято народження Пресвятої Діви Марії. Послухаємо, будь ласка, Євангеліє. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака. Ісаак породив Якова. Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома. Есром породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Овида від Рути. Овид породив Єсея. Єсей породив царя Давида. А Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама. Ровоам породив Авію. Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата. Йосафат породив Йорама. Йорам породив Озію. Озія породив Йоатама. Йоатам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амоса. Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатеїла. Салатеїл породив Зарававеля. Заровель породив Авіюда. Авіюд породив Ельякима. Ельяким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Ельюда. Ельюд породив Елеазара. Елеазар породив Матана. Матан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбувалося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачата в ній від Духа Святого, вона ж народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка: ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слово Господнє, слава тобі, Христе! Дружба, яка народжується, ніколи не вмирає. Дружба, яка помирає, ніколи не народжувалася. Господь від віків прагне з нами товаришувати. Це ми прекрасно бачили в цьому довгому листі цих дивних імен, яких нам навіть важко потім запам'ятати чи навіть часами вимовити. Господь прагне нав'язати з нами діалог, прагне мати з нами правдиві відносини, але ми постійно є невірні. Чому ми? Бо історія Старого Заповіту – це історія кожного з нас. Це не лише невірність Ізраїля, це і невірність кожного з нас. На початку тим, хто повірив, ми бачимо, є Авраам. І слухали цей довгий родовід, книга походження Ісуса Христа. Якщо ми уважно слухали, то ми помітили, що кожний період має 14 поколінь. І останній період закриває Ісус Христос. Ми так поспішно прослухали, ми так поспішно прочитали ці всі імена. Але потрібно знати, потрібно зрозуміти, що кожне ім'я – це якась неповторна історія, це є своя історія, це є свої взлети і свої падіння. І тут починається історія з праотців, з Авраама, Ісаака, Якова, три отці Ізраїля. Тут говориться, бути батьком когось – це що означає? Це означає перш за все передати власний образ Бога, передати власний досвід Бога. Це означає тут бути батьком. Ці прабатьки Авраам, Ісаак і Яків, вони передають свій досвід Бога, передають свій досвід Бога вибраному народу Ізраїлю, але передають цей образ Бога кожному з нас. Який я маю цей образ Бога? Чи я передаю мій образ Бога іншим? Тому ми стільки разів про це повторюємося, що досить важливо мати правдивий образ Бога. А цей правдивий образ протягом цілого нашого життя, він очищується. Тобто бачимо це в історії Авраама, бачимо це в історії Ісаака і бачимо це в історії Якова. Інше, що досить характерне в цьому родоводі Ісуса Христа, що тут є включені жінки,
не три великі жінки, наприклад, Сара, Ревека чи Рахиль. Знаємо, що ці всі жінки були безплідні, що вони потім в чудесний спосіб отримали продовження свого роду. Але в цьому родоводі, в родоводі Ісуса Христа, вказано чотири жінки і чотири жінки-чужинки. Перше – це Тамара. Пам'ятаємо зі Старого Заповіту, що Тамара – це була арамейка, яка вдавала себе за повію. Друга – це Єрахав. Ханаянка, блудниця з Єрихону. Третє – це Рута, це моавитянка, що вдається до хитрощів, щоб відстояти свої права. І четверта, ми чули досить уважно, що це була жінка Урії, тобто Витсавія, хититка. Чому це так показує? Тому що показується про універсальні спасіння, що Ісус Христос спасає всіх, не лише святих, а спасає всіх, що Господь дає можливість спастися кожному. Ми, кожен з нас є вписаний в цю історію спасіння, кожен з нас є вписаний в родовід Ісуса Христа. Ісус прагне народитися в мені, незалежно, ким я є. Я можу стати, я можу бути постійно улюбленою Божою дитиною. Я є улюбленою Божою дитиною, але я про це забуваю. Знаємо прекрасно, коли відбуваються вибори, чи то президентські, чи то вибори в парламент, кожен кандидат старається підчистити свою історію, щоб бути прозорим. Ісус Христос не старається підчистити свою історію. Він показує, це історія людяності, це історія кожного з нас. Це історія гріховності, але це історія святості. Тобто Ісус Христос показує, дає можливість кожному з нас. Це є такий родовід Ісуса Христа. Це є такий родовід мій. Ми всі є грішні, але ми можемо бути святими. І короною всіх цих жінок є Пресвята Діва Марія. Пресвята Діва Марія, котра є без гріха. Чому? Не тому, що вона це заслужила, не тому, що заслужили її батьки, а тому, що Бог запрагнув її мати за матір свого сина. Господь приходить в нашу історію і вибирає так, як Марію. Вибирає кожного з нас. Для чого? Для того, щоб там, де ми є, ми народили Божого сина. Ми родили Божого сина. Це Боже Слово, воно в нас проникає, і ми маємо бути вагітними Божим Словом, і це Слово Боже родити там, де ми є. Але щоб його народити, я маю завагітніти цим Божим Словом. Це Боже Слово, воно приходить в мене, і воно має постійно в мені родитися. І тут також показано, що би хотів звернути увагу сьогодні на величність святого Йосифа. Йосиф, він навіть не думає нічого гріховного. Міг? Я би подумав. Ну, невідомо, звідки моя наречена приходить і говорить, я вагітна. Він навіть не думає нічого гріховного. Він не думає навіть подати в суд на Марію, а мав на це повне право. Він прагне захистити її, наскільки він любив Пресвяту Діву Марію і наскільки він був людиною честі. Він не лише є красномовним, але він є тим, хто правдиво любить. Правдиво любить не лише словами, але правдиво любить також своїм вчинком. Тобто це потрібно зрозуміти. Марія дає життя Ісусу Христу. Йосиф дає життя Пресвятій Діві Марії. Бо якби не Йосиф, Марію могли укаменувати. Йосиф дивиться на все як дар. Тобто дивиться не як обов'язок, але на як дар. Його життя стає даром. І він дарує себе Пресвятій Діві Марії, дарує себе також Ісусу Христу. Тобто Йосиф зробив все необхідне, вчинив необхідне місце для народження Бога. Чи я роблю все необхідне, щоб Бог народився в мені і народився там, де я є. Господь з чогось маленького, щось незнаного може виростити щось велике. Але потрібно довіритися Богові. Сьогодні, коли маємо день народження Пресвятої Діви Марії, ми маємо звичай щось дарувати, ми маємо звичай нести якісь подарунки. Що прагне Пресвята Діва Марія? Який подарунок я можу купити? Найкращим подарунком – це буде моє серце, буде моя вільність, буде моя доброта, буде моя любов, буде моя вірність Ісусу Христу Його Сином. Архангел до Пресвятої Діви Марії і до Йосифа говорить, не бійся. Це найкращий подарунок. Серце, яке не боїться довірятися Ісусу Христу, довіряться Її Синові.